Ветеран афганської війни Едуард Яременко не просто бував на передовій. Він на ній жив. Воював у складі героїчної 80-ї окремої розвідроти 103-ї Вітебської гвардійської повітряно-десантної дивізії. Воїни-афганці чудово знають, що означало бути солдатом окремої розвідроти. Роти, яка займала стратегічно важливі висоти, знешкоджувала укріплені вогневі точки душманів, розташовані на захмарних 4000 метрів. Гард, отриманий в боях під час постійного вишколу, назавжди визначив його життєвий шлях. Яременко – боєць з великої літери. Професійний майстер ближнього бою. Винахідник нового, суто українського виду бойових єдиноборств – хортингу. Сьогодні намагається не згадувати про бої, муштру і блискучі спецоперації. У нього своє бачення подій більш ніж 20-річної давнини. 25 грудня 1979-го колони 40-ї армії перетнули радянсько-афганський кордон. Вранці того ж дня в Баграмі висадилися десантники 103-ї гвардійської ордена Кутузова 2-го ступеня Вітебської повітряно-десантної дивізії. Вони взяли в кільце аеропорт в Кабулі, а також забезпечили охорону інших стратегічних об'єктів афганської столиці. Протягом наступних 10 років саме ця дивізія становитиме головну ударну міць обмеженого контингенту радянських військ у Демократичній Республіці Афганістан. До свого призову восени 1986-го Едік Яременко мало що знав про події в Афганістані. Зранку до вечора він навчався та тренувався. Власне, головною справою його життя став спорт. Він був вправним дзюдоїстом, найкращим у рідному Дніпродзержинську, чемпіоном області серед юнаків. Мало хто з однолітків знав, що спорт для Едіка не лише захоплення, але й заробіток. На ті часи юні спортсмени отримували від спортшколи певну кількість талонів на харчування. Вот мені давали гроші за те, що я дуже добре виступаю. И это у меня как работа. А получается так, у мамы зарплата была даже немножко меньше, чем я получал эти талоны на питание. И в 7-й столовой я мог половину как бы поменять на еду, а половину деньгами. И я очень сильно, получается, помогаю маме вот этим своим выступлением. Еще у меня, ну, борцы наши все время говорят, почему Эдика выиграть нельзя? Да потому что он за это как бы живет, получается. Эдик до призову готувався спокійно. З його послужним списком шлях був один – спорт рота. А про війну він майже нічого не знав. Как-то я вращался, вот у меня цели вот эти вот спортивные. Постоянно я думаю о турнирах по борьбе, по дзюдо. Я мало слышал, конечно, про войну. У радянські часи існувала система ретельного відбору до війська. Співробітники особливого відділу, так звані особісти, чітко визначали кандидатів, здатних виконувати завдання в екстремальних умовах. У тренованих, психічно стійких хлопців було більше шансів вижити. Отож, не дивно, що призовник-дзюдоїст замість спортроти потрапив до Фергани. Саме там, в Узбекистані, в кліматичних умовах, наближених до афганських, солдатів готували до участі в бойових діях. Мене забрали в учебну розвідроту. Сразу учебна розвідрота імені Героя Совєтського Союзу Александра Корявина. Ефрейтор погиб в Афганистане. Его именем назвали разведроту Ферганского полка. И меня сразу забрали, а там сержант Южаков, такой сержант, я помню его фамилию, он сказал: «Эдуард, будешь в моем взводе. Взвод имеет традицию быть лучшим в полку». Їх муштрували зранку до ночі. Кроси, вогнева підготовка, рукопашний бій. Навіть для спортсменів це був режим на межі можливого. Навіть я зі всім своїм бойовим борцовським духом, я не все там витримував. І ці кроси, істощення
вообще. Но я уже дошел до того, в конце там я уже два раза подтягивался. Просто одни сплошные, много кроссов, много рукопашки, переползания, стрельба. Вот уже как зомби ты едешь в этот Афганистан, просто все равно уже. І ось нарешті Афганістан. Їх, як кращих з кращих, відразу зараховують до 80-ї окремої розвідроти 103-ї дивізії повітряно-десантних військ. І ставлять бойове завдання – оволодіти висотами, знешкодити бойовиків, що закріпилися на горі і полюють на радянські вертольоти та літаки. Віддільна розвідрота була в прямому підчиненні командира дивізії десантной на случай особого выполнения заданий. У нас были очень такие задания. Во-первых, на высокогорье воевать. Были такие высоты, на которые вообще 40-я армия не поднималась. Вот мы всегда нам говорил комдив: «Ораре, вы идете там на 4200, на Шикардару, изучите карту. Вы понимаете, какие это высоты, типа, ну, туда никто не ходит, кроме нашей дивизии. И вам дается право разведроте быть там и как бы выполнять там такую задачу». У всіх новачків 80-ї ОРР кинули зразу в самісіньке пекло. Так їх навчали воювати. Короткий інструктаж і вперед. Часу на роздуми не було. Зазвичай душмани, побачивши десантників, не приймали бій, а відступали в каризи – природні зрошувальні підземні канали, які тяглися на кілометри вглиб гір. Бійцям розвідроти залишалися сотні одиниць зброї, зокрема зенітно-ракетні комплекси, якими бойовики збивали вертушки та літаки. Таким же вдалим виявився дебютний похід у гори і для Едуарда Яременка. Склад оружия нашли, начали його взривати. Огромный склад, я помню, там несколько тысяч единиц оружия. Это все оружие потом даже вывозилось. И рассказывали, что вот разведрота нашла склад там. Это оружие вывалили потом на какой-то выставке возле штаба армии. А от Едуард Яременко зізнається, йому було страшно кожної миті. Попри юний вік, він усвідомлював – смерть поряд. Він бачив її з першого дня. Очень страшно было. Я помню, если кто-то вам скажет, что не страшно, не верьте. То есть, как бы, может быть, ну, просто разведрота, это все время как бы на передовой. Я помню первый раз на лагере, я сразу попал на пункт допроса пленных. На первые свои боевые действия. Видел, как Кахорову там оторвало пятку. У меня, конечно, впечатление сразу. Во-первых, много наступил на мину с нашей роты. Сразу в первых боевых я насмотрелся очень много. Його найвитривалішого призначили в кулеметну обслугу. Кулемет був непростий, крупнокаліберний, вагою 50 кілограмів. Боєкомплект несли три бійці. Один – триногу, другий – набої, третій – корпус, або, як його називали, тіло. Через 4 місяці після прибуття в Афганістан Яременко вже був командиром обслуги, стрілком. Бив з важкого кулемета точно в ціль, з відстані 700 метрів. Можеш собі представити, якщо рота лежить как бы, в обстрілі, то, наприклад, всі ту-ду-ду-ду-ду, а з одного місця ду-ду-ду-ду-ду. Куда, как ты думаешь, будут направлять душманы свое внимание? К тебе. Так что ты, значит, как бы цель номер один получается. Він отримав підвищення після того, як загинув його взвод. Це була найбільша трагедія окремої розвідроти за всю історію дивізії. Яременка врятувало диво. Тоже ж садился как бы в этот вертолет утром, а Дементьев, старший лейтенант Дементьев, замком роты, земля ему пухом, погиб. Он стой, Эдуард, стой, как бы, значит, все полное, вертушка полная, дальше, больше нельзя, полетишь следующий. А я говорю ему, а как же, типа, я ж с треногой, как это, значит, командир, ну, взвода там, тело и ствол там,
а тренога здесь. То есть, как бы, ну, не, он все, некогда, некогда, давай, короче, отсюда выходи. И я в следующем вертолете, и мы видим, а и вдруг этот вертолет подбивают, и там, в общем, дым, катится эта вертушка по горам, срывается. З того борта вижив лише один боєць. Командир 103-ї Вітебської гвардійської повітряно-десантної дивізії Павло Грачов у зв'язку із загибеллю бійців оголосив двотижневу жалобу. І одразу після неї знову пекло. Почалася легендарна операція «Магістраль». Радянські війська мали деблокувати місто Хост, щоб налагодити доставку гуманітарних вантажів та боєприпасів. Бійці ОРР мали зайняти стратегічно важливі висоти і забезпечити проходження караванів. Та операція стала етапною через бій на висоті 32-34. Його вела 9-та рота 345-го парашутно-десантного полку. Згодом той бій режисер Федір Бондарчук поклав основу стрічки «9-та рота». Щоправда, історичної правди він не дотримався. Роту на висоті ніхто не забував. Завдання вона виконала блискуче, втративши загиблими 6 бійців. І знищивши понад 200 душманів. Свій внесок в успіх операції зробив і Єременко. З крупнокаліберного утьоса він розстріляв групу душманів, яка намагалася накрити розвідроту вогнем з висоти. Ну так, да, обстріли там. Во-первых, нас сильно там, откуда-то эти все міни. І я говорю, а давай по той висоті там шуру. І я смотрю, нічого толком, вроде би как і шестикратное увеличение, но как-то блик такой, я ничего не вижу толком. Вот. И вижу, откуда-то же это все, как бы, откуда-то же обстрел идет. А я понимаю, что ребята с автоматами, ну, понятное дело, они могут там. Но другое дело, утес. Я же намного дальше могу. И намного точнее я стреляю, получается. Ну, давай очередь. Я говорю, Юрий Алексеевич, очередь рассыпаться будет. Дайте я посмотрю, дайте я присмотрюсь. Шуруй, давай, вот по той гряді. Нам треба просто прикритися, щоб попрятались там. Він розповідає про свої подвиги просто і якось буденно. Не бачить в них нічого геройського. Це була його робота, просто вкрай небезпечна. Так, він дуже боявся, але пройшов свій бойовий шлях до кінця. Ну, завдання практически все. Вот все, любое. У нас подразделение готово. Я даже, знаете, когда спрашивают, вот сколько у тебя боевых там выходов, то я даже не знаю, что и ответить, честно говоря. А что, если ты не вылазил, например, с них? Знаете, вот как в разведроте. Постоянно, это все постоянно из одного в другое. Только ты отмоешься, только ты что-то там попал, вот промежуток. Успієш тільки письма написати, немножко отошов, уже все. Вони виходили останніми, знаючи, за ними нікого. А потім була демобілізація. Це означало, життя починається спочатку. Ані наказів, ані задушливої спеки, ані небезпеки наразитися на кулю. І головне, попереду дім. Для мене це значить, що я от теперь могу как бы применить, ну, все, о чем я мечтал ночами в палатках, в спальниках, на камнях, о чем говорил с ребятами.